Броньована ремонтно-евакуаційна машина «Лев» підіймає краном-стрілою башню 72-го танка. Її вага 12 тонн. Досить багато змін внесено, досить багато захисту від перевантаження, від підняття кран-стріли до лінії електропередач, де буде сигналізувати оператору, що не можна там працювати. На якому крені стоїть машина, тиск гідравлічної системи контролюється повністю, все автоматично. А на цих кадрах бере на буксир танка вагою 41 тонна. Брем-Лев – це прототип радянської Брем-1. Виготовлена вона із українських та зарубіжних запчастин. Вартість такої машини – 15 мільйонів гривень. Основа – танк 72. Зрізається корпус, наварюється під тягач Брем-Лев, спеціальна броня, чіпляється спеціальне обладнання, буксирно-ручна лебідка, кран-стріла, бульдозер, сварочний апарат. Ну і комплектується ремонтними агрегатами. Загалом ця машина може буксирувати 120 тонн, витягувати танки, що застрягли та затонули. Її також використовують для ремонту зварювання. Це сварочний апарат, який працює дуже потужний, який в польових умовах можна замінити любе поломку, любу чи башню. Машина «Брем-Лев» пройшла відомчі випробування в одному екземплярі, виготовлена за наші обігові кошти і, по моїй інформації, в державному оборонному замовленні вже заплановані перші машини. Окрім цієї машини, бронетанковий завод виробляє інші гусеничні машини. У нас заключені контракти з Збройними силами України повністю на 2019 рік з переходом на перший квартал 2020 року. Це, якщо так орієнтовно, це більше 800 мільйонів гривень. Якщо в кількості техніки, це біля 70 одиниць. Техніки заплановано на ремонт. На 19 рік у нас ще є і замовлення від іннозамовника, ми його закінчуємо, будемо в лютому місяці здавати. Це теж десь орієнтовно для нас 100 мільйонів гривень. За словами директора заводу, якщо «Брем-Лев» включить до проєкту держзамовлення, підприємство зможе виготовити 10 таких машин. Катерина Садловська, Роман Гнатишин, ЮА Львів.